Долар по 29 гривень, 10 копійок. Уряд представив у парламенті державний бюджет на наступний рік. Друга хвиля. Всесвітня організація охорони здоров'я занепокоєна темпами пандемії. 2 градуси тепла. Перші осінні холоди в Україні протримуються до наступного тижня. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії. Олексій Фадєєв. 3228 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксували в Україні минулої доби. Такі оперативні дані РНБО. Не здолали недугу 68 людей, одужали понад 1500. Знову лідером за кількістю нових випадків є Харківська область. 349 хворих, понад 300 занедужали на Одещині та Тернопільщині. У МОЗ повідомили, що оновили протокол лікування COVID-19, а також змінили критерії для обов'язкового тестування. Якщо людина перебувала 14 днів на самоізоляції і в неї нема жодного симптому коронавірусної хвороби COVID-19, йому не потрібно робити відповідно тест. Якщо людина йде на планову госпіталізацію, ПЛР тест робити цієї людини не потрібно. Виключно в одному випадку, якщо в нього є ознаки гострореспіраторного захворювання. Уряд представив у Верховній Раді державний бюджет на наступний рік. У Міністерстві фінансів наполягають, що проєкт головного кошторису збалансований та реалістичний. Чи справді це так, розбиралася Ксенія Барвіненко. Увесь минулий тиждень розмови нардепів зводилися до одного – проєкту бюджету на наступний рік. І нарешті обранці дочекалися. За трибуною міністр фінансів презентує кошторис. Країна потребує рестарту. Тому цей документ можна назвати бюджетом можливостей для подальшого розвитку, можливостей для підтримки громадян після удару пандемії коронавірусної хвороби. Середній курс долара урядовці прогнозують трохи вище 29 гривень за зелений. Мінімальна зарплата з початку року зросте до 6 тисяч гривень, а з 1 липня ще на 500 гривень. У цьому бюджеті закладені рекордні видатки на оборону – понад 267 мільярдів гривень. Половина грошей піде на зарплати військовим – 131 мільярд. На фінансування медицини виділять понад 190 мільярдів гривень. Окремо дадуть гроші на боротьбу з коронавірусом – 19 мільярдів. А от дефіцит бюджету в 270 мільярдів гривень, ймовірно, доведеться покривати з нових кредитів. Покриття державного дефіциту та рефінансування державного боргу передбачається здійснення за рахунок випуску державних цінних паперів. А от нардепи розгледіли не лише рекордні видатки на оборону, а й на президента. Це бюджет зростання хамства і апетитів влади. Тому що, дивіться, в цьому бюджеті збільшення видатків на президента, його офіс на мільярд гривень. Закінчиться епоха бідності. Це для людей, які користуються державними дачами, санаторіями, лікарнями. Це те, що входить в державне управління справ. Тому що для них збільшуються видатки на 33% порівняно з минулим роком. Слуги запевняють, усе не так страшно. У них своя схема розрахунку. 1 гривня з наших податків, яка сплачується до бюджету, якщо її розглянути в розрізі, да, витрату от з 1 гривні, наприклад, 12 копійок іде на освіту, 19 копійок іде на оборону та безпеку і лише 4 копійки йде на так звані загальнодержавні функції. Бюджетний процес для депутатів, ймовірно, буде непростий. І минулорічна історія, коли головний кошторис країни затвердили за кілька годин, навряд чи повториться. Адже документ нереалістичний, вважають обранці. Бюджет – утопія. Вибачте, не хочу вас образити, але це так. Відсутня бюджетна декларація, в принципі, не складалася. Не затверджена програма діяльності уряду, чи не вперше. Тепер усе в руках депутатів, адже документ має пройти ще перше читання в парламенті. А далі – тернистий шлях поправок. Тож усі цифри можуть змінитися. Остаточно бюджет мають ухвалити на початку грудня. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер».
Міжнародний валютний фонд не має категоричних зауважень до проєкту бюджету. Про це у парламенті заявив міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, Кабмін налаштований і далі співпрацювати з МВФ, причому цілі доволі амбітні. Вони хочуть брати кредити під певні програми із нижчими відсотками. Про амбітні і не лише програми української економіки далі Геннадій Вівденко. Третій морський порт у концесію інвесторам. У Мінінфраструктури повідомили, готують документи для передачі у концесійне володіння порт «Ізмаїл» в Одеській області. Також заявлено раніше про таку ж операцію із портом «Чорноморськ». Завершити інвестиційні проекти планують цього року. 20 серпня вже передано в концесію порт «Ольвія» в Миколаєві катерській компанії «Q Terminals», яка лише на першому етапі має інвестувати в розвиток комплексу майже 3,5 мільярди доларів. Новий вантажний термінал планують побудувати в головних повітряних воротах країни Борисполі. Керівництво аеропорту прогнозує, що комплекс має бути зведений протягом 2 років. Очікується, що з оформленням документації на відведення землі не буде зволікати Київська обласна адміністрація. Плани про розвиток аеропорту озвучені, незважаючи на скорочення пасажиропотоку в авіапросторі України. За даними Державіаслужби, на 63% внаслідок пандемії. Керівництво державної компанії «Укрпошта» заявило, що відправляє у вимушену відпустку 20% своїх співробітників, майже 13 тисяч осіб. В організації визнали факти захворювання робітників і заявили про таку стратегію. У разі зараження одного працівника у відділенні, всі співробітники підуть на самоізоляцію. Приміщення буде дезінфікуватися. Після чого на заміну виходитимуть ті, хто перебуває у відпустці, своєрідному кадровому резерві. Таким чином, на переконання правління компанії, забезпечуватиметься безперебійність доставки пенсій і поштових відправлень. Доставка пенсій наразі здійснюється 4 мільйонам пенсіонерів по всій Україні. У компанії також заявили про намір залучити кредит Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку на суму в 100 мільйонів євро вже у жовтні. Мета – побудувати нові сортувальні центри із відправлення отримання посилок. Останній такий термінал «Укрпошта» побудувала ще 1980 року. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Чинного мера Києва Віталія Кличка висунули кандидатом на цю посаду від партії «Удар». Про це повідомили на зібранні Київської міської місцевої організації політичної партії. За даними опитування Центру Разумкова, якби вибори мера Києва відбулися на початку серпня, найбільшу підтримку отримав би саме Віталій Кличко. За нього мають намір проголосувати 41% тих, хто готовий взагалі взяти участь у виборах і визначився, за кого з кандидатів голосуватиме. За минулі роки зроблено багато, але у нас залишається ще багато викликів. Викликів, які потрібно подолати для того, щоб дійсно місто Київ зробити європейським містом. Ключовим викликом є зношеність інфраструктури. Викликом є те, що багато років не вкладались гроші і в комунікації, транспортну інфраструктуру. І наше завдання – максимально швидко реалізувати очікування людей. В Умані на Черкащині починається святкування Рош-Ашана єврейського Нового року. За юдейським календарем невдовзі настане аж 5781 рік від створення світу. Зазвичай до Умані до могили духовного наставника хасидів цадика Нахмана з'їжджалися десятки тисяч прочан, але цьогоріч коронавірус вніс свої корективи в святкування, які дивіться далі. 12-та дня. На могилі цадика Нахмана через гучномовця закликають прочан до молитви. До святкування Рош-Гашана залишаються лічені години, і в Новий рік хасиди мають увійти очищеними, без гріхів. Цього дня ізраїльтянин Дро чекав в Умані майже 2 місяці. Через можливість посилення карантинних заходів вирішив приїхати до святині заздалегідь. Хоча в коронавірус, зізнається, не вірить, тому маску не вдягає принципово. Це фікція. Смерть від коронавірусу не доведена. Це політика, це гроші, це все для контролю людей. Маски, щоб закрити людям рота. Це все гроші, політика. Таких завбачливих, як Дро, до Умані цьогоріч приїхало дещо більше, ніж 2 тисячі. Зазвичай на Рош-Гашана прочан приїздить сюди в 10 разів більше, констатують у поліції. В карантинних умовах це неможливо. З кінця серпня Україна закрила кордони. Та попри це, заходи безпеки в районі паломництва правоохоронці посилили. У нас є скрізь контрольно-пропускні пункти, у нас є піші наряди, у нас є
два пункти візової підтримки, на які зараз ніхто не прибуває. Навчальні заклади в районі паломництва тимчасово закриті, як і під'їзди на вулицю Пушкіна, де й розташована юдейська святиня. Патрульні пропускають лише спецтранспорт і людей з пропискою. Через це час від часу виникають суперечки. Обшукувати ви не маєте права. Це не обшук. Обшук. Я не обов'язаний відкрити багажник. Ви мене маєте перевірити документи. Водій, нас все добре, не затримуйте свій час і маска. Раніше жителі Умані заробляли на оренді житла, а також у сфері обслуговування. Цьогоріч через малу кількість прочан люди поспішають швидше продати товар, у який вклали чималі кошти. Артем планував підзаробити реалізатором у кіоску з релігійним крамом. Каже, торішніх виторгів йому годі й чекати. Це взагалі, можна сказати, нічого. Що таке 40 тисяч, а що таке 2 тисячі. Тобто, якщо раніше постійно... Толпи народу будете зараз абсолютно таке. Отак. З настанням сутінок у паломницькому кварталі торгівля закінчиться. Юдеї сядуть за столи і святкуватимуть Рож Гашана. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. В Одесі ніяк не може розпочатися судочинство у справі, яка ще наприкінці минулого року шокувала всю країну. Йдеться про пожежу у коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Що ж гальмує правосуддя, дивімося далі. 3 сотні потерпілих і 16 загиблих, серед яких дорослі діти. Пожежа в Одеському коледжі сталася торік у грудні. Поки будівля палала, учні вистрибували з вікон, адже аварійні виходи були зачинені. Дим відрізав шляхи евакуації, а сигналізації взагалі не було. В Олени Трофимчук у пожежі загинув син, 16-річний Кирило. Він йшов утром на учебу. І все, позвонив, сказав, мама, ми спуститися не можемо, у нас дим, ми горимо. Все. Два рази він мені дзвонив, два рази він сказав, що я тебе дуже сильно люблю. На лаві підсудних четверо – директорка коледжу, її колишній заступник, завгосп та завідувачка відділення економіки та підприємництва, в кабінеті якої спалахнуло електрообладнання. У всіх звинувачують у порушенні вимог пожежної безпеки, щось причинило трагедію. Але суддя оголошує, половина потерпілих сьогодні вкотре не з'явилась. Потерпілі повідомлені, смс-повідомлені, але вони і до зали судового засідання не з'явилися, 19 чоловік, і від них немає ніяких заяв. А відтак, підсумовує прокурор, суд у справі не може розпочатися. Це, до речі, вже четверта спроба розгляду справи за останні 3 місяці. І знову марна. Якщо потерпілий не з'являється, від нього немає відповідної заяви щодо проведення без його участі, то неможливо у законний спосіб провести підготовче засідання. Батьки та родичі загиблих обурені і вважають, що процес навмисно затягують і справу хочуть зам'яти. Дітей нет, ответчиков нет, никого нет. Мы вот бьемся, как рыба об лед. Бьемся, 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 ничего. Я не знаю, у меня уже точка кипения просто на грани. Это был единственный мой ребенок. Наступна спроба провести підготовче засідання в цій резонансній справі відбудеться 21 жовтня. Марія Кагал, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер, Одеса. Тепер до інших тем. Майже удвічі більше відпочивальників, ніж зазвичай. Такий підсумок карантинного літа на заповідній території Кінбурну на Миколаївщині. Утім, разом із людьми на півострові побільшало і сміття. Як планують владнати проблему, розкажуть мої колеги. Кінбурнська коса – популярне місце ековідпочинку. В межах Миколаївської області – 3 села та заповідні території. І всіх уже багато років об'єднує одна проблема – відходи. Близько 1000 метрів кубічних ми за сезон видаляємо відходів. Вони утворюються протягом 3 місяців літнього сезону, а надалі вже тут практично їх немає. Постійних жителів на території коси майже 600, а влітку сюди приїздить до 50 тисяч туристів. На допомогу співробітникам Національного парку приходять активісти. Окрім планового прибирання, проводять суботники та просвітницьку роботу серед відпочивальників. У кемпінгах запровадили сортування сміття. Багато людей, які ще не сортують сміття, це напевно, відсотків 60-70, які люди просто кидають усе. Ну, ми сортуємо. Якщо брати сміття, яке вторинна сировина, то по об'єму це найбільше пластику, пластикових пляшок. Ми збираємо мусор віддельно, пластик, віддельно битові відходи, віддельно бумагу. І потім все, сюди викидаємо. Майже 2/3 відходів можна здавати як вторсировину. Це зменшує собівартість утилізації сміття, але виторг не покриває навіть транспортних витрат. Поліпшити ситуацію має ініціатива громадських активістів. Ця програма передбачає придбання
преса гідравлічного для пресування пластику, а також асанізаторські діжки. Централізованого водовідведення на Кінбурзькій косі немає, а це означає, що без спеціального збору рідкі відходи потрапляють у пісок, а далі просто в Чорне море. Керівництво парку та місцеві активісти вже працюють над вирішенням цієї проблеми. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Із чергових ворожих провокацій почалася нова доба на Східному фронті. На Луганському напрямі збройні формування РФ випустили 6 черг із великокаліберного кулемета у районі Новотошківського. На півдні Донеччини вогнем із підствольного гранатомета ворог провокував українських військовиків поблизу населеного пункту Водяне. Минулої доби російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї неподалік Новогригорівки. У штабі кажуть, українські бійці вогню у відповідь не відкривали. Україна не буде прописувати в Конституції особливий статус Донбасу. Про це під час виступу в парламенті заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій і перший заступник голови української делегації у тристоронній контактній групі Олексій Резніков. За його словами, на повернення східних регіонів знадобиться мінімум 20 років. Для цього в уряді розробляють пакет законопроєктів для економічного та соціального відновлення Донбасу, а також про перехідне правосуддя на цих територіях. Також Олексій Резніков розповів про розповсюдження міфів про тристоронню контактну групу з боку Москви. А саме про те, що група наділена повноваженнями, яких немає. Віце-прем'єр зазначив, що ТКГ – це лише майданчик для обговорення гуманітарних та безпекових питань, а безпосередні рішення ухвалюються лише президентом і парламентом. Саме Верховна Рада може проголосувати спеціальний закон, проводити чи не проводити вибори на непідконтрольних територіях після їхньої деокупації та яким чином. І саме російська сторона, за словами Резнікова, намагається під будь-яким приводом блокувати переговори, у тому числі і щодо обміну полоненими. Вони шукають будь-який привід для того, щоб маніпулятивно затримувати і затягувати переговорний процес. Тому використання тези про те, що пункт 4 цієї постанови нібито ставить під сумнів стабільність ведення переговорів, використовується ними під час дискусій в кожній під робочій групі. Немає жодного сумніву, що вони будуть шукати інші приводи зблокувати переговори. Румунія отримала від Сполучених Штатів перший зенітно-ракетний комплекс «Пейтріот» нової конфігурації. Це перша з 7 установок класу «Земля-повітря», які Бухарест має отримати за контрактом із Вашингтоном. Загальна вартість поставок – майже 4 мільярди доларів. Решту комплексів доправлять у наступні 4 роки. Румунія – 17-та країна НАТО, що має в активі ЗРК «Пейтріот». За словами прем'єра Людовіка Орбана, завдяки новітньому озброєнню Румунія буде значно краще захищена від зовнішніх загроз. Ситуація у Білорусі потребує негайного міжнародного втручання, так вважає учасниця президентських виборів в цій країні Світлана Тихановська. Вона виступила під час засідання Ради ООН з прав людини, нагадавши про численні затримання, побиття і тортури протестувальників. Представники Білорусі, а також Росії, Китаю та Венесуели заявили про порушення регламенту і вимагали зупинити виступ опозиціонерки. Тихановська закликала допустити в Білорусь спеціальних представників ООН. Раніше низка країн ОБСЄ вже створила експертну комісію, яка також розслідуватиме порушення. Росія не полишає спробу втрутитися у президентську кампанію Сполучених Штатів. Директор ФБР Крістофер Рей під час слухань у комітеті Сенату заявив, що у бюро фіксують активну діяльність Кремля. Зокрема, йдеться про поширення дезінформації, аби посіяти розбрат в американському суспільстві, а також про постійні спроби звести наклеп на кандидата Джозефа Байдена, якого у Кремлі вважають антиросійським політиком. Раніше у компанії Microsoft повідомляли про хакерські атаки з Росії, Китаю та Ірану на штаби і республіканців, і демократів. Про іноземну загрозу виборам переважно з Росії заявляв і глава американської контррозвідки Вільям Еванін.
Україні-агресорі тим часом рекордний приріст хворих на COVID-19 за два місяці. Останніми днями в РФ реєструють понад 5 тисяч заражень за добу, найбільше у Москві. Востаннє такий показник був в середині літа. Загалом заразилися майже 1 100 000 осіб, із них майже 20 тисяч померли. Раніше агенція Reuters повідомляла, що статистика може бути заниженою. Аналітики припускають, що померлим можуть приписувати інші діагнози, наприклад, ті, що людина мала до захворювання на COVID-19. Всесвітня організація охорони здоров'я занепокоєна зростанням кількості інфікованих коронавірусом в Європі. Число випадків за останній тиждень перевищило березневі показники, коли пандемія лише починалася. Детальніше про ситуацію в Європі розкажемо у нашому огляді. Жорсткий карантин уже вдруге запроваджують в Ізраїлі. Відсьогодні громадянам заборонено відходити від будинків більше як на 500 метрів. Виняток – дорога на роботу. Школи, ресторани, готелі та тренажерні зали закриті. Водночас аеропорт Бен-Гуріон продовжує роботу. Уряд скоротив строк обов'язкового карантину для тих, хто прибув, із 14 до 8 днів. У державних установах та підприємствах кількість працівників у приміщеннях скорочують. Локдаун триватиме щонайменше 3 тижні і припадає на свято єврейського Нового року. В Італії запустили антивірусні авіарейси. Перед польотом пасажири здають тест на коронавірус у медблоці аеропорту або ж у будь-якій сертифікованій лабораторії не раніше, як за 72 години. Це пілотний проект авіаперевізника для підвищення довіри клієнтів і пожвавлення індустрії. Перші 2 рейси здійснили за маршрутом Рим-Мілан. Надалі програму можуть розширити й на інші напрямки. Днями міжнародне рейтингове агентство Skytrax відзначило римський аеропорт Фіумічино першою нагородою 5 зірок за антикоронавірусну профілактику. Британія посилює карантин для майже 2 мільйонів жителів Англії у зв'язку з поширенням коронавірусу. За останню добу в усій країні зафіксували понад 3300 нових випадків. Здебільшого люди інфікуються від друзів, у пабах та від сусідів. В уряді Сполученого Королівства не виключають і загальнонаціонального локдауну. Але міністр охорони здоров'я назвав такий захід останньою лінією оборони. Водночас в Україні є ризик нестачі тестів на COVID-19 – оскільки попит значно зріс, зокрема і серед тих, хто не має симптомів. Повертаються обмеження й у Австрії. Із понеділка в закритих приміщеннях можна збиратися не більше як по 10 осіб. У ресторанах і барах офіціанти повинні обслуговувати клієнтів лише за столиками, а маски треба носити не лише у приміщеннях і транспорті, а й на ринках. Днями канцлер Австрії Себастіан Курц оголосив про початок другої хвилі епідемії в Україні. На 9 мільйонів населення щодня фіксують 800-900 нових хворих. Темпи зараження також зросли і в Чехії. Там сплеск захворювань один із найбільших у Європі. Уряд своєю чергою запровадив низку обмежень у школах і громадських місцях. Масове носіння масок може приборкати пандемію за 3 місяці, так вважає головний епідеміолог Сполучених Штатів. Роберт Редфілд очолює Центр контролю та запобігання захворюванням. І під час слухань у Сенаті він заявив, ефективність маски доведена науковими дослідженнями. Більше того, вона стає своєрідним запобіжником, якщо вакцина від вірусу не викликає в людини достатнього рівня імунітету. За оцінками Редфілда, широкому загалу вакцина від COVID-19 стане доступною лише восени наступного року. Тому лікар закликав американців не нехтувати засобами індивідуального захисту. Американський стартап розробив портативний комплект для ПЛР-тестування. Пристрій отримав сертифікат від уряду. Завбільшки він приблизно пристрій, як смартфон. Результат дає за 30 хвилин, водночас коштує в кілька разів менше за стандартне обладнання. Розробляти тест науковці почали ще 7 років тому, а через пандемію коронавірусу пришвидшили роботу. Комплект можна використовувати в лабораторіях, а згодом його пристосують і для домашнього користування. Ураган Саллі залишив у США сотні тисяч людей без електроенергії. Негода дісталася Кароліни та Джорджії. Там за 4 години випала 4-місячна норма опадів – близько 80 сантиметрів. Напередодні ураган завдав удару Флориді й Алабамі, пошкодив лінії електропередач, перетворив дороги на річки та залишив будинки під водою. Стихія забрала життя однієї людини та ще одна зникла. Наразі Саллі ослабла до стану посттропічного циклону, проте утворення торнадо усе ще можливе.
А от на Україну насунулося арктичне повітря. Буде холодно у західних, північних, східних та центральних областях уночі до 2 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, похолодання супроводжуватиметься поривами північного вітру 20 метрів за секунду. І лише в наступну середу, повідомляє Укргідрометцентр, слід очікувати поступового підвищення температури. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекає випуск «Подробиць тижня». Не пропустіть, а ми з вами побачимося вже аж за тиждень. На все добре.